Марьяну. Скажи стих. У цей святковий Божий ранок вітання вимоги сердець. Благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути безупинно Христос воскрес! Христос воскрес! Куточок кожен нехай мине найбільше чудо із чудес. І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумках своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу і сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині, Господь віддав його на смерть. Любов Христа ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас, християнську сім'ю, і кличе кожну Бог людину любов, щоб визнати оцю, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе. Прийди до Господа Творця, любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти воскресінню, проси прощення у Христа. Для тебе в нього є спасіння від найстраснішого гріха. Христос воскрес! Скажи це знову. З прощенням Господа Христа вступи на цю святу дорогу, щоб ти у неї